Принципові дуелі на львівському паркеті. Гандбольна галичанка у рідних стінах приймає головного опонента Ужгородські Карпати. У першому поєдинку господарки здобули вольову перемогу 24-21. Чи вдасться їм повторити успіх? Відповідь за цими дверима. Рахунок у зустрічі влучним ударом у падінні відкриває галичанка Тетяна Поляк. Далі перевагу господарок нарощують Маркевич, Стельмах і Гайкова. Вів'янки постійно на 3-4 кроки попереду. Всередині тайму ужгородки підбираються ближче. Але переламати хід гри їм не вдається. 17-13 підопічні Василя Козиря йдуть на перерву з непоганим гандикапом. Бачите, в нас дуже мало таких ігор, якби ми грали частіше, бо ігри з Спартаком, ігри з Броварами, вони дещо... Ну, команду розслабляють. У другому відрізку зустрічі на паркеті справжні спортивні каруселі. Спершу Карпати дуже завзято намагаються наздогнати господарок. Потім вів'янки видають блискучий відрізок і відриваються аж на 8 м'ячів. Але згодом галичанки знову потроху розтрачують перевагу. Можливо, якесь хвилювання їм завадило дожати ще більше забити і зробити якийсь більший відрив, десь дівчата спішили трохи, і воно потім так, що йшли відрізками. То ми три заб'ємо, то потім нам три, то знову ми три, і от такими якимось коливаннями йшло. Та останнє слово все ж за галичанкою. 32-23 – впевнена перемога львівських гандболісток. Мені здається, що вчора було важче грати, тому що трошки з боку суддів була теж давка, знаєте, і було важко, знаєте, ну, в ігрі воно деколи давить дуже сильно психологічно, але, як кажу, добре, що ми виграли, дуже дякую Богу, ми дуже готувалися до тих ігри, ми переживали, так що ми показали достойну ігру. У команди Львова більш длинна скамейка, якщо ви заметили, навіть по ситуації у нас 14 чоловік на площадці, у них 16. Звісно, вчора, поки були свіжі, грали, а сьогодні на фоні усталості. Люди потери делали. Тож підопічні Василя Козиря і надалі комфортно вмостилися на першій сходинці турнірної таблиці Суперліги. Це ще не все, не весь потенціал, я рахую, галичанки. Ви бачили, скільки сьогодні молодих дівчат вийшло на площадку. Дуже добре себе проявили, команда в стадії реформування. Тому, звичайно, ще дуже багато роботи. І це ще не це все, що Козир би хотів. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Захід.нет новини.